24 лютого назавжди залишиться найстрашнішим днем в історії незалежної України. Але цей день показав всьому світові, що українська армія – це більше не пародія на фільм ДНБ, як за часів Януковича. Це сучасні бійці світового рівня, які тренувалися із найкращими та буквально принизили армію Росії на очах всієї планети. Та сьогодні ми розберемо, з якою зброєю ми краще за все нищимо окупантів, та яка зброя вже стала символами нашої майбутньої перемоги. Стугна П вже стала флагманом наших українських зброярів. І для пихатої русні, яка любить недооцінювати наші таланти, горіти та вибухати від українського протитанкового комплексу є набагато принизливіше, ніж від знаменитих джавелінів. Якщо описати коротко, це статичний ПТРК, ідеальний для засідок, яким можна керувати дистанційно, не наражаючи оператора на небезпеку. Наведення лазерним променем дає можливість більш чітко визначати ціль. А ракети калібром 130 мм дозволяють знищити ворожу техніку вже з першого влучання. Що тут казати? Просто подивіться, як працює Стугна П проти техніки окупантів. О, видно охуєнно. Все, тепер йому точно пизда. Єбать труси. Вище. Єсть! Кумулятивний заряд гарантовано пропалює 800 мм броні. Наша система не така мобільна та розумна, як Джавелін та НЛО, але більш потужна, завдяки чому можна руйнувати не тільки танки, але й навіть бліндажі та доти. Але головна перевага – це дешевизна. Одна ракета «Стугни» коштує приблизно 20 тисяч доларів, а ракета «Джавеліна» – майже 100 тисяч. «Стугну П» поважають у багатьох країнах, вона навіть йшла на експорт. Але зараз всі системи зайняті тільки тим, що шкварять москалей до розміру кури грі. Дякуємо нашому конструкторському бюро «Луч». «Панцерфауст 3. Палкий привіт з Німеччини». Так, сьогодні нас чекає багато протитанкової зброї. «Панцерфауст 3 був розроблений ще у 1978 році, але став популярним тільки в кінці 80-х. Цей гранатомет був зроблений, щоб знищувати радянські танки Т-72 та Т-80. І яка іронія, що саме цим вони зараз і займаються в Україні. Дивані росіяни чомусь вірять, що в них на озброєнні стоять тільки армати з парадів, які ніхто ніде не бачив в Україні. Але хочу їх розстроїти. Рашка їздить саме на радянському гівні. «Панцерфауст 3» – це еталон дешевого гранатомету, дуже легкого у застосуванні та здатного зупинити танк одним пострілом. У Німеччині така штука є у кожному взводі по кілька екземплярів. Ці хлопці шарять у протитанковій зброї ще з часів Другої світової, коли розробили легендарний «Фауст-патрон». Ефективна дальність використання до 500 метрів, але нові варіанти «Панцерфауст» б'ють навіть за кілометр. Німеччина вже відправила в Україну чимало таких подарунків та готує нову партію. Я сподіваюся, що команда розробників зараз дивиться новини та бачить, що завдяки нам їх ціль нарешті досягнута. «Панцерфауст 3» палить саме ті російські танки, під які був створений. FIM-92 «Стінгер» – абсолютна класика, яка достала й до наших країв. Я вже розповідав у новинах, що в Україну звезли майже останні рештки боєприпасів до «Стінгерів», бо ця система вже вважається трохи застарілою у розвинутих країнах, але не проти авіації Другої армії світу. І з цим «Стінгер» порається без проблем, буквально повертаючи русню з неба назад на землю, а потім і в землю. «Стінгер», який кошмарив радянську армію ще в Афгані, зараз викошує авіацію на малих висотах та безпілотники. Пілоти російських гелікоптерів, які в Чечні відчували себе богами, в Україні стали справжніми смертниками. У багатьом завдяки «Стінгерам». Зараз до нас їде більш сучасна система ПЗРК «Стар Стрікс» Великобританії, яка буде вже набагато небезпечніша для винищувачів. Та я не маю сумнівів, що кожен руснявий винищувач стане фаршем на нашій землі. РПГ-7 – гранатомет ще з кам'яного століття, який залишився нам ще з радянських часів. Але він чудово виконує свою задачу. ЗСУ використовують РПГ-7 більше з безвиході, коли немає під рукою закордонних гранатометів. Це як АК-74 – краще, ніж нічого, та дає змогу користуватися трофейними набоями від вбитої русні. Але все ж РПГ-7 – це якісна розробка радянської армії тих часів та надійний товариш у бою.
Одна з нових іграшок в нашому арсеналі – це RGW-90 Matador. Легкий гранатомет для ближнього бою. Він важить якихось 9 кіло, але кумулятивний заряд здатен пропалити більше 500 мм броні. Matador розроблений більше для ураження легкоброньованої техніки та пробивання стін у вуличних боях, але здатен знищити російський танк. Matadori тільки починають поступати до нас у країну, тому чекайте відео їх використання вже в найближчі часи. Але гранатомет АТ-4 вже пройшов серйозну обкатку в Україні. Працює блискуче та нові партії продовжують надходити до нас. Як і RGW-90, це легка зброя, яка лупить в першу чергу броньовані авто по типу тигрів, хуїгрів, камазів, тайфун і так далі. АТ-4 розроблений шведами та активно використовується армією США. А американцям не треба палити радянські танки. Вони б'ють автівки талібів та підривають тимчасові укріплення. Але потужність цього гранатомету дозволяє пробити броню танка при влученні у корму, що є класичною тактикою. АТ-4 працює на нашу перемогу з перших днів війни. Він ідеально підходить для бою у місті та засідок. Легкий та смертоносний. Джавелін та Енло. Дуже багато вже було сказано про ці ПТРК. Вони були першими символами цієї війни та саме завдяки їм та майстерності наших військ. Україна зупинила танковий наступ росіян. Деякі люди чомусь порівнюють джавеліни із гранатометами. Але це не гранатомет, а повноцінний переносний rocket launcher. Пряма еволюція таких штук. Лупить на відстань 2,5 кілометри та не потребує лазерного наведення як у стугни. Якщо джавелін намітив собі ціль, він її вже не відпустить. Можна вистрелити та забути. Ракета прилітає згори, там де броня танка найбільш тонка, не залишаючи машині ніяких шансів. Після повномасштабного вторгнення слово «танкіст» стало синонімом слова «смертник». Але джавелін можна використовувати і проти літаків та гелікоптерів, які летять на малій висоті. Не тільки Україна зобов'язана джавеліну, але й джавелін зобов'язаний Україні. Вона стала найбільшою рекламною кампанією цього ПТРК в історії. Українці поставили офіційний рекорд у найбільш ефективному використанні цього комплексу, навіть на великих відстанях. Один танк був знищений на відстані 2 кілометри 300 метрів. Особливо розчулюють у ці мангали, які криворукі росіяни приварюють до своїх бляшанок. Вони насправді вірять, що це допоможе від ПТРК, який коштує 1,5 мільйона доларів за комплект. Але спойлер, це не працює. НЛО, розроблений шведами, нічим не гірше. Так він б'є тільки на 800 метрів. Проте він набагато легший, та для пострілу потрібна тільки одна людина. В той час, як із джавеліном, працює команда з двох людей. НЛО був створений в першу чергу для бою у місті, тому й характеристики заточені саме під це. Ракети джавеліна та НЛО можуть бити не тільки згори, але й прямим контактом, як гранатомет. Дебіли з Московії дуже люблять фоткатись із трофейними НЛО, бо не знають, що це одноразовий комплекс. Вистрілив та викинув. Саме тому він значно дешевше джавеліна. Цей комплекс ідеально підходить для мобільних підрозділів ССО, які кошмарять росіян зненацька та заслужено став одним з символів нашої майбутньої перемоги. Та остання, але тільки у цьому листі, точка У. Радянська балістична ракета, яка стала нашим божественним вогнем на голови ворога. Вона відзначилась вже у перший день вторгнення, 24 лютого, коли щось невідоме вдарило по аеродрому Міллерово у Ростові. Сказати, що росіяни тоді охуїли, це не сказати нічого. Вони чекали швидкої капітуляції, а натомість отримали точку У. ЗСУ не визнали цю атаку відкрито, бо це трохи не наша політика, але вони запостили на офіційній сторінці тонкий натяк на те, хто в цьому винен. Потім був підірваний корабель «Саратов» у Бердянському порту. Блискуча операція, яку вже визнали офіційно. Після цього якось підірвалося сховище боєприпасів у Белгороді. Нагадую вам, що це росіяни самі по собі вдарили. Ми тут ні при чому. Я не знаю, як Росія хоче воювати із НАТО, коли в них таке діряве ППО. Навіть радянська точка У їх лупасить. Дірявий президент, дірява армія. А вже ж є ще багато пунктів, які заслуговують уваги. Але я вирішив оглянути головні інструменти нашої перемоги. В описі відео ви можете знайти перевірені реквізити, за якими можна допомогти нашим воїнам. Це майстера бразильського джиу-джитсу, які пішли на фронт. Наші хлопці є всюду. І в ССО, і в Азові, і в теробороні. Пишіть свої думки на тему зброї. Ми вже перемагаємо. Слава Україні!